Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи! Того часу, вийшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, він був начальником митників і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоб його побачити, бо він там мав проходити. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув вгору, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, швидко злізай, бо сьогодні потрібно мені залишитися в твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його радіючи. І всі, побачивши це, нарікали, кажучи, «До грішної людини зайшов у гостину». Встав Захей і сказав Господу, «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього, «Сьогодні настало спасіння для цього дому, бо і він син Авраама, адже син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Слава Ісусу Христу. А запрошуємо всіх дітей. Запрошуємо всіх дітей. Сьогодні нас якось так мало. Але щось спробуємо зробити. Ще немає сили так іти. Вже втомлена з самого ранку. Буває. Слава Ісусу Христу! Ну, сніданок був, бо так чути трошки добре. Скажіть мені, будь ласка, хто знає з вас, що створив Господь? Що створив Бог? Що створив Бог? Бог створив сонце, ніч. Сонце, ні. Що ще створив Бог? Тваринки. Що ще зробив? Природу. Що ще? Небо та землю. Землю та небо. Що ще створив? Жінок, так. Що ще створив? Буду добиватися, поки почую. Забула. Що ще створив Бог? Людей. Адаму і Єву. Адаму і Єву, добре, вистачить. Тобто все, що нас оточує, створив Бог, так? Так, всі згодні зі мною. А тепер подумайте, що ви не любите? Що ви не любите? Подумайте, що ви не любите? Що ти не любиш? Коли б'ють. Коли б'ють. Що ще не любить? Хто що не любить? Що ви не любите? Коли батьки на вас сваряться. Ага, коли батьки на вас сваряться. А ще що? Що ви не любите? Чого ви не любите? Подумайте, чого ви не любите? Якби мали записати зошит, таке завдання, і списати там все, чого ми не любимо. Що ми не любимо? Що би там появилося? Все любите? То я вам скажу, що я би записав. Я би записав, наприклад, комаря. Комари не люблю. Не знаю, чому вони існують. Не люблю їх. Я би там записав ще якусь гадюку, яка кусає, і теж не знаю, чому вона там є. О, мишей. Мишей. Я би ще записав скорпіонів. Змії. Павлоків. Бачите, вже появляється, що багато чого ми не любимо. А тепер, дивлячись на Боже Слово, яке ми сьогодні чули,
Так, що ж ти не любиш? Комарів. Комарів теж не любиш. Бачиш, то ми однакові. Давай 5. Ми однаково. Теж не люблю комарів. Сьогоднішнє слово, перше читання, говорить до нас таке слово. Бог любить усе, що створив. Бог любить усе, що створив. Тобто цих комарів, цих павлуків, яких ми не любимо, змії, скорпіони і все інше, Бог це любить. Бо Він якби не любить, то Він не створив їх. Бог любить. І в тому числі любить кого? Нас любить. Нас любить. Ми також Його творіння. А тепер подивимося на Євангелію. Кого ми там зустріли сьогодні в Євангелії, пам'ятаєте? Закхея. І хто це був такий Закхей? Це був багатий чоловік низенького росту. І він завжди хотів побачити Бога. Прекрасно. Багатий чоловік низенького росту хотів побачити Бога. Що треба зробити, щоб щось побачити, якщо нам закривають? Як я, наприклад, так, вибач, закрию тобі вівтар. Що треба зробити, щоб його побачити, цей вівтар? Що треба зробити? Можна або відійти, або піднятися на гору там. На дерево, щоб побачити Бога. Прийшов на місце, де мав він проходити, і зліз на дерево. Супер, дуже уважно слухаю Євангелію, що треба зайти на дерево. І сьогодні це слово Бог хоче заохотити нас усіх. Знаєте до чого? Щоб зайти на дерево. Щоб зайти на дерево. Шукаємо дерева, але в храмі немає дерева. Так, немає його. На вулиці є, але ми тоді не будемо бачити, що тут відбувається всередині. Бог хоче, щоб ми зайшли вище, щоб побачити його. Яке було прагнення у Захея в серці? Що він прагнув? Для чого він заліз на це дерево? Щоб побачити Бога. Подумаємо зараз, чи в нашому серці є таке саме прагнення, як у Захея, побачити Бога. Де можемо побачити Бога? В храмі. Де ще можемо його зустріти, побачити? В молитві. Де ще можемо побачити, почути його? Де? В серці. Де ще? Душі. В Його Слові, в Його Слові, Євангелії, так є. А сьогодні для вас є ще сюрприз. Сестра Вікторія приготувала сюрприз. Сестра допоможе. То я віддаю сестрі мікрофон. Слухайте, це був сюрприз для мене вчора, коли я приїхала додому і побачила конверт. Думаю, велике письмо для нас. Бачите, Україна, G-A і два сердечка. Не відкриють. Хочете побачити всередину чи ні? Як Захейня. Любопитно. А звідки? Даю підказку. Перша буква А, і це країна, де повно цих скорпіонів, змії, павуків, Африка – це континент. Ні, це країна Латинської Америки, на А. І кольори блакитний і білий. Ладно, читаємо. Читає хтось іспанською, що написано? Ось тут. Аргентина. Так, насправді це лист, який прийшов з Аргентини. І чому в сюрприз Бога? Да? Зараз будемо бачити теж Божу любов. Тому що ми минулого тижня ми мали місійну неділю, ми зробили декорації, ми тут співали, молилися, якось так думали про місії. І, власне, це є такий лист, який він прийшов раніше в Україну, він мандрує по наших спільнотах. Тому що одна з наших сестер, теж сестра Вікторія, але ви ще її не знаєте, вона працювала, так як я в Греції, вона працювала 3 роки в Аргентині. І цей лист прислали спершу для неї, але тут він адресований для всіх дітей України. І тепер вона його пересилає далі. І якраз так вийшло, що цей лист прийшов до нас вчора, коли був останній день молитв за місії. За місійні покликання, місійні країни. Тому ми зараз відкриємо і побачимо, і спробуємо теж в цьому побачити Бога і Божу любов. Так, і хто? Отсюди єте чи витягаєте, що там є? Так,
Давай, розкривай, хтось інший, розкривайте, що це є. Прапор Аргентини. Отакий, тримай, тримай. А тут що є? Може, я попрошу Віку і Катю, щоб підійшли? Підійдіть, дівчатка, бо тут щось велике. Це треба тримати високим. А тут що? Що? Відкривай, ану дивись. Роздавай іншим. Кожному роздай, відкрий. Відкрийте їх, ану покажіть, вон там сидять дорослі, їм теж цікаво. Розкривайте. О, прапор. Аргентина, Україна, разом тримай. Відкривайте, показуйте. Отут бачите, що вони нам зробили на нашому прапорі. І по-англійськи. May the love of Jesus illuminate your path. Розумієте, що написано? Ні. А я іспанську не знаю, англійську знаю. Нехай любов Ісуса освітлює вашу стежку. Так? Ну і тут потім різні побажання. Миру, запевнення в молитві, що вони є нашими друзями. Що там ще є? Ну, показуйте. Ану, тримай це. О, лист є. Але іспанською. Слухайте, ми там потім в кінці служби біля декорації це все залишимо. Якщо хтось хоче, може підійти почитати. Я читати не буду. Ну тут siempre, siempre, siempre amigos. Amigos – це друзі. Тобто вони кажуть, що вони завжди-завжди наші друзі. А тут така маленька карточка, на якій можна зрозуміти, що написано. Тут прапор. Хто тут прочитає? Любимо вас. Любимо вас. Любимо вас. Любимо вас. Ну, писала якась аргентинська дитина. Любимо вас. І насправді, я так, ти сказав проповідь, а я не знаю, як ви, але я вчора, насправді, мене так дуже це доторкнуло і зігріло в цю нашу холодну погоду. Там в Аргентині зараз літо і тепло. Але це, о, Ферца Україна. Напевно, це якась сила, чи що? В єдності з Буенос-Айреса. Для мене це знак Божої любові. І знак Божої любові в нашій церкві, що вона така чудова, що Бог нас так об'єднує. Ну де та Аргентина? Подивіться на мапі, де та Аргентина, а де ми? Ці діти не знали мене, не знають вас, але вони знають, який час ми переживаємо і моляться за нас. Вони мають свої обов'язки, школу, свої там якісь... Ну, розваги, своє життя, але знайшли час, знайшли бажання для того, щоб ну, пригадати, що вони є з нами, що вони єднаються з нами. І це краса насправді церкви. І це, ну, я в цьому бачу оцю Божу любов. Не? Тобто я вчора і сьогодні відчуваю цю Божу любов в тому, що про нас пам'ятають. Так що, ну, хотіли теж з цим поділитися з вами і... Бажаємо, щоб ми всі мали очі відкрити, і тоді кожного дня ми можемо цю любов Божу помітити, навіть в тому, що ми переживаємо сьогодні. Все, це, будь ласка, занесіть туди до декорації, і потім вертаємось на місця.